Вітаю! Новини на відкритому. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Плюс 414 – саме стільки нових випадків коронавірусу зафіксовано на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі та Жовтих Водах. Загалом в Україні додалось понад 5 тисяч хворих на ковід. Найбільше у столиці, Львівській, Запорізькій та Київській областях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що в країні третій день поспіль зменшується кількість активних хворих. Значно поліпшив ситуацію з поширенням хвороби і локдаун. Нагадаємо, жорсткий карантин завершується вже 25 січня. На сьогоднішній ранок в нашій країні менше 19 тисяч пацієнтів перебувають в наших лікарнях. Там 18 896 хворих знаходиться в наших лікарнях або з підтвердженим діагнозом, або з підозрою на COVID-19. Якщо ми порівняємо з цими цифрами на початок грудня, то це було близько 29 тисяч. Тобто це прямий доказ того, що вся наша стратегія, вона впливає на ситуацію, і ситуація ця покращується. Відпочинку бути. Експерти з туризму кажуть, незважаючи на пандемію коронавірусу, українці можуть влаштувати собі безпечний відпочинок за кордоном. Та перш ніж летіти до іншої країни, доведеться зробити ПЛР-тест. Зокрема, його вимагають Туреччина, Америка, Німеччина, Франція, Іспанія. Хоча деякі держави роблять виключення для дітей. Наприклад, до Єгипту дітей до 6 років пускають без тестування. Також експерти радять при оформленні туристичної страховки включити пункт про коронавірус. Тож, якщо ви захворієте перед вильотом, гроші за тур вам повернуть. Щодо самої відпустки, то тут жодних ризиків. Зазвичай закордонні готелі відповідально підходять до карантинних обмежень. Многие отели имеют сертификат безопасности. Все лежаки расположены на безопасном расстоянии. На территориях отеля есть антисептики. В ресторан пускают только в масках. Маски отели многие также выдают предварительно. Пищу даже на все включено на шведском столе накладывают официанты. Пища вся за стеклом. То есть все меры безопасности отели соблюдают вполне безопасно. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув один військовий. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Сталося це неподалік населеного пункту Гнутове на Донеччині. Там російсько-окупаційні війська вели вогонь у бік українських позицій з мінометів, гранатометів та великокаліберного кулемета. У цьому ж районі військові зафіксували ворожого снайпера. Загалом протягом минулої доби ворог 7 разів порушував режим тиші. На обстріли збройних формувань Російської Федерації українські воїни відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Від початку поточної доби 22 січня в районі проведення операції об'єднаних сил порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Стан задовільний, загрози життю немає. У 16-й лікарні Дніпра гоять рани 76-річної жінки, на яку напав грабіжник. Нагадаємо, все сталося на вулиці Янгеля. Там чоловік намагався пограбувати квартиру. Проте йому завадили, і він скоїв розбійний напад на консьєржку в сусідньому домі. Зловмисника поліція затримала, а постраждалу ушпиталили. Медики кажуть, її привезли з відкритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку, множинними різаними і колотими ранами на обличчі та голові. Жінці зробили кілька операцій. У лікарні вона перебуватиме ще з півтора тижні, поки знімуть шви. Хвора в задовільному стані, вона все пам'ятає, вона пересувається в межах ліжка. Звісно, вона ослаблена, тому що багато травм, забоїв. У неї забої тулуба, забої верхніх нижніх кінцівок. На даний час хвора повністю отримує медикаменти відділення, забезпечена усім. В принципі, все добре. Карантинне свято. У Дніпрі відзначили День Соборності України. 22 січня 1919 року дві народні республіки – Українська та Західноукраїнська – підписали акт злуки. 102-гу річницю Соборності святкують без урочистостей через карантинні обмеження. Тому до пам'ятника молодого Тараса Шевченка прийшли лише представники міської та обласної влади. Чиновники поклали квіти та зауважили, що нині, під час російсько-української війни, як ніколи важливо, аби Схід і Захід України були разом. Наразі на важкі часи для України, незалежної України, ми повинні, українці, бути єдиними, сильними і крокувати єдиними шеренгами до нашого майбутнього.
від Києва до Сімферополя, від Львова до Луганська і Донецька. Шопінг онлайн. Все більше українців через карантин скупляються в інтернеті. Але трапляється, замість економії часу і грошей, покупці натрапляють на інтернет-шахраїв. Як у віртуальному просторі уберегтися від зловмисників, знає наша Лідія Дмитрашко. Онлайн-замовлення замість походів крамницями. Через карантин все більше покупок українці роблять в інтернеті. Мовляв, це швидко і безпечно. Перше – це час. Друге – це удобство. Чоловіку не потрібно куда-то ехать, куда-то идти. Он все это делает, не выходя из дому. Там в условиях пандемии это сейчас очень важно. Чимало дніпрян користуються перевагами онлайн-шопінгу. Вікторія – одна з них. Сумочку і кроссовки заказала в інтернеті. Качество прийшло хороше. Вот, і намного дешевле, чем в магазинах. Каже, аби не втрапити на інтернет-шахраїв, дівчина ретельно перевіряє сайт, де буде робити замовлення. Читаю відзиви, знайомі говорять, ну, знайомих слухаю. І часто вибираю сайти, по яким не повна сума вноситься, а вноситься определена предоплата, там 100-200 гривень. А ось Анна хоч і робить онлайн-замовлення не вперше, має гіркий досвід розчарування. Розказує, як замовляла чоботи в онлайн-магазині та оплатила половину кругленької суми. Замість тижня доставку чекала майже місяць. Коли я відкрила коробку, я побачила чоботи на 3 розміри більше, ніж я замовляла. До того ж, не тієї якості. Тобто за таку суму я розраховувала не мінімум там шкіру. Це шкірою далеко не пахло. Гроші дівчині так і не повернули. Аби не опинитися в подібній ситуації, експерти радять розраховуватися за покупки накладним платежем після доставки товару, а також не вестися на привабливі акції та пропозиції. Получение реквизитов или карты, на которую продавец сказал вам переводить деньги, вбить в поисковике в интернете, проверить, не было ли жалоб на эту карту. У 2020 році до кіберполіції України надійшло понад 30 тисяч звернень щодо шахрайства в інтернеті. Найбільше розпосюджена схема аферистів – продаж неіснуючих товарів. Лідія Дмитрашко, Денис Крекус, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Еко-п'ятирічка. У Дніпрі презентували проєкт комплексної програми екологічної безпеки. У ній кілька напрямків – повітря, водні та земельні ресурси, утилізація відходів. До розробки програми залучили й наукову спільноту. Разом з науковцями міська влада заклала основи розвитку екомоніторингу та сучасної системи утилізації. Вже наступної сесії проєкт розглянуть депутати Дніпровської міськради. У нас есть множество предприятий черной металлургии, химической металлургии, машиностроения. И все они, как бы мы ни хотели, так или иначе оказывают негативное влияние на, ну, в той или иной мере на окружающую среду. А по оценкам экспертов Всемирной организации здравоохранения, на самом деле здоровье человека, оно зависит на 20%, ну около того, от того, де ми живемо, від окружаючої середи. Не перша комплексна програма, тому що фактично це продовження цих робіт, які департаментом ведуться протягом багатьох років. І ключова ідея програми і зусиль усіх і департаментів міської ради, і підприємств, і громадян у тому, щоб ми, задовольняючи наші потреби, об'єктивні абсолютно потреби у природних ресурсах, у чистому середовищі, у сприятливих умовах існування, щоб ми, задовольняючи все це, не робили це за рахунок наступних поколінь. Банкнота у сріблі. До 150-го дня народження української письменниці, перекладачки та культурної діячки Лесі Українки Національний банк України випустив сувенірну банкноту. Купюра у 200 гривень зі срібла 999-ї проби. Її тираж обмежений лише 300 екземплярів, а вартує одна двохсотка майже 7 тисяч гривень. НБУ випустив і 20-гривневу монету. Її наклад – 2,5 тисячі. Монета не платіжна, а сувенірна. Наразі це все, що встигаю розповісти на цю мить. Та наша команда працює вже над вечірнім випуском новин. Більше інформації читати на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та на все добре!